Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 25 вересня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Хочу показати вже старий сорт японської селекції під назвою Мутсу. Цей сорт у мене привитий на підчепі ММ-106. Ось, гляньте, які гарні патики на щеплення є. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть на Viber. Будемо реалізовувати і зимою, і влітку. І на окольоровку, і на зимове щеплення. Яблуки цього сорту дуже величезні. Це зимовий сорт. Середня вага 350-400 грамів. Самі великі можуть бути і до 600 грамів. Так, одне яблуко в руку дуже не поміщається. Сорт в мене в саду, чесно кажучи, середньоврожайний, але плоди ось кожен рік, в принципі, отакого от качества. Треба його нормувати, він дуже гарно цвіте, гарно опилюється. Але якщо буде дуже багато плодів, яблуки, ну, такого розміру не будуть. Ці яблуки ось товарні, на ринок винести, їх люди дуже полюбляють. Вже вон навіть оси прилітають. Сорт сильнорослий, можна його сажати на підчепі карліковий, М9, М26 або середньорослий ММ106 або 54-118. Яблука загружено, в принципі, вони в листях. Ось, на дереві багатенько висить. Якщо взяти розмір цих яблук, то і взяти, наприклад, якісь маленькі яблука, то їх дуже багато. Я ж кажу, розмір цих яблук, ну, за 350 грамів. Деякі по 500. Ось. Дуже гарний сорт. Смачний. При нормальних умовах зберігається до лютого місяця спокійно, якщо підвали холодні. Якщо підвали теплі і сухі, то буде зберігатися не так довго. Плюси цього сорту. Крупний, смачний, доволі урожайний сорт. Дуже пользується попитом на ринку. Мінуси. Сильнорослий, може поражатись горькою п'ятністостю. Ось такі яблучка. Так само потребує обробки від грибкових захворювань, таких як парша. Ну а так в цілому сорт непоганий. Дуже непоганий. Рекомендую. Хто хоче крупні такі бомбезні яблуки, можете звертатися. Є черенок, сорт провірений. Ось. Ось такі кабаняки. Класний. Зараз нарву, потім після дозарювання вже з вами посмакуємо цим сортом, побачимо, яка вага і який смак. Так що не перемикайтесь, в кінці відео обов'язково все це побачимо. Сьогодні у нас 5 грудня 2022 року. Сорт яблук Мутсу після дозарювання. Вирішив дозняти невеличке відео про дегустацію, бо бачу, що малі повитягують весь цей сорт. Дуже він їм до вподоби. Давайте побачимо, яка у цього сорта вага. 332. Цей сорт є доволі крупноплідний. 342. Має ось такі гарні плоди, 300 грамів. Так само у цього сорту можуть бути плоди до 500 грамів. 311, 317 чи 15, 335. Товарність у цього сорту на висоті, ну ось середня вага десь приблизно. Приблизно 250 грамів. Так. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині у цього сорту. Цей сорт поробляють на ринку. Бачу, дуже багато його продають у магазинах. Ось отака м'якуш. Давайте ще розріжемо одне. У нього дуже непоганий смак. Воно гарно зберігається
до лютого місяця, так само його можна споживати з середини листопада. Так, давайте побачимо, що в нас по соку. Бачимо соковитий сорт, сок біжить. Ось так. Запах приємний. Давайте побачимо, що в нас з цукром по цьому сорту. Покаже рефрактометр, щось він змерз. Так. 14 бачу. Теж непогано. Но чим більше буде зберігатися яблуко, тим більше буде вміст цукру. Давайте спробуємо на смак. Угу. Яблуко щільне, м'яко скалююче. Зразу вкусив такий сильний-сильний присмак такого сортового яблука. Є цукор, так само є кислинка, такий більш збалансований вміст. Не можу сказати, що цукру дуже багато і що дуже багато кислинки. От воно в рівних пропорціях. Дуже прикольно. Такий смак сортовий, класний. Приємний присмак. Кажуть, схожий на банан. Ну, не знаю. Тут багато різних таких присмаків у цього яблука. Щоб конкретно на банан? Ні. Можливо, якісь тона є, ну, не суттєво. У нього якийсь свій такий класний, приємний смак. Передати дуже тяжко. Це треба дегустувати. В магазинах цей сорт продається, ну, у нас в Полтавській області дуже багато. В який не зайдеш супермаркет, муцу по-любому на прилавках є. Якщо так, то значить його полюбляють покупці і покупають. Якби його не покупали, ніхто б його не вирощував і не продавав. Сорт товарний, крупний. По обробках потребує обов'язково обробки від грибкового захворювання. Як мінімум від 4 до 6, бо може поражатися таким захворюванням, як парша. Сорт нестійкий к грибковим захворюванням, потребує захисту. Обов'язково це пам'ятайте перед тим, як будете заводити цей сорт до себе в сад. Ну, якщо робити трохи обробок, то в принципі можна одержати непоганий товарний смачний врожай цього сорту. Цей сорт може бути періодичний, не треба його загружати в один рік врожаєм, бо в слідуючий рік ви не получите нічого, ні одного яблука. Це 100%. Сорт сам сильнорослий, врожайний, але потребує нормування врожаю. Ну, ось отакі враження про цей сорт в мене за декілька років його плодоношення. У кого є якісь заперечення, можете відписатися в коментарях. У кого яка думка про цей сорт, почитаю. Буде дуже цікаво. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.